Дядько Олег, то BMW все-таки ламається. А хто сказав, що ні? Таких машин, що ламається, немає. Машина після салону, певний проміжок часу, будь ласка, насолоджуйся їздою, комфорт, все, питань нема, тільки при нормальному заправленні, нормальній експлуатації, самі знаєте, розумієте. А далі ламаються всі машини. Також це не менше дивно при тому, як приходиться нам їздити, виїжджати на виїзди, і виїжджати і на поля, і на кар'єри. Тут немає нічого дивного. Тут винен я сам. Тут BMW не винен, тут тільки я. Ну що ж, сам поламав, сам ремонтуй. Ну, правда, не я, віддав колегам, тому що немає часу. Ну, зрештою, як ми повторюємо, кожен повинен займатися своїм. Тому що як займатися всім, мало з цього толку буде. І так буває.